Діти швидко ростуть. Чому ми з тобою чомусь не домовились, хто з нас розпочинає говорити? Ну, все як завжди, нормально. У нас нормальна річ. Прямий ефір, друзі, це прямий ефір. Ще раз всім прекрасного ранку, друзі. Нагадуємо, що сьогодні Всесвітній день батька. Не забудьте поздоровити всіх татусів. Також сьогодні Всесвітній день рятувальника. Всім рятувальникам привіт. Ви також величезні герої. Також не забудьте поздоровити саме представників цієї професії. Ну і ще сьогодні, саме 17 вересня, 50 років Вінницькому торгово-економічному університету Київського національного, також торгово-економічного інституту. А, університет-інститут. Коротше, я напутав, я не навчаюся там, а ось то точно знає, це як отче наш, то це Наталія Колесник, представник студентства, і Владислав Почапський, голова Ради студентського самоврядування. Джентльмен, леді, вам доброго ранку. Всім привіт. Як настрій? Взагалі, студенти зараз о котрій годині прокидаються, щоб піти на пари? Вам то зрозуміло сьогодні, довелося раніше вставати? Ну, у нас пари починаються о 8:30, тому я думаю, десь всім вже студенти починають своє життя. Чи важко було сьогодні вам прокидатися? З котрій ви сьогодні до нас? О 6 годині ми прокинулися, але... Це Влада, щось, я о 5. Зрозуміло, що вам, дівчаткам, треба ж більше часу, щоб побігати по квартирі і... Де, що одіть? Боже мой, чорний білий біл. Ну, це все таке. Ти бачиш, що свято. Да, вас, до речі, так, з днем народження вашого вишу. Дякую. Да. Чим зараз живе студентство, ми поговоримо, а ось знаємо, що ви нам скинули декілька світлин, декілька фотографій, і ми зможемо побачити навіть, як виглядав торговий, як його називають просто у Вінниці, так? Як він виглядав багато років тому. Покажіть, будь ласка, режисери, цю фотографію. Знаємо, що будівля також є визначна. Так, це будівля, це раніше було реальне училище, ще десь на кінці 19-го, на початку 20-го століття. На той момент це був найбільший культурний осередок в місті Вінниця. Тому таке старе фото ми представили сьогодні. Взагалі наш інститут – це наша рада студентського самоврядування. Влад як голова серед студентського самоврядування, як представник студентства. Ваша місія ось цієї ради, ну, не всі ж знають. Зрозуміло, що від слова радити, щось ви там радите, щось ви придумовуєте. Що саме, які ось такі є ноу-хау зараз для студентів, чим займаєтеся, якісь факультативи. Я розумію, що є розваги, є якась і творчість, окрім навчання, це все зрозуміло. Якраз поки фотографія, давайте про це й поговоримо. Ну, Рада студентського самоврядування – це наш внутрішній орган керування. Тобто ми висловлюємо інтереси студентів, ми, тобто, всі проблеми, всі якісь питання, які стосуються студентів, навчального процесу до нас, там до мене чи до всіх голів наших структурних підрозділів звертаються наші студенти і висловлюють свої думки. Можливо, десь покращити в чомусь навчальний процес, десь якісь нововведення зробити, наприклад, в культурно-мистецькій сфері, там десь зробити якийсь гурток. І, тобто, ми виконуємо роль представників студентства для нашого керівництва. Такий профком, тобто відстоюєте права студентів перед викладачами. Там. Якщо є якісь петиції, то йти потрібно до вас. Звичайно, правильно. Тільки до нас. Про творчий момент. Ось якраз з чим, про спеціальності зараз ми поговоримо, ось якраз про творчість. Ми маємо в своєму арсеналі таких три потужних колективи. Один – це пісенний народний театр пісні «Слов'янка». Керівник, до речі, це заслужений артист України, до речі, це є фото про нього, про наш колектив, це на Дні Європи. Так, це Слов'янка. Також у нас є «Ритм серця», це народний театр. Театр сучасного танцю. «Ритм серця». В тому році театр «Ритм серця» захистив звання народного, тобто ми його отримали ще 2 роки назад. От, і вже ми його гордо носимо, це звання. Пропонують студенти стереотипи щодо того, що це лише цифри, якісь обліки і таке інше. Є місце і для творчості, і для розповідачів. Так, і також у нас є ще народний колектив «Сяйво» також. Угу. Кому до смаку етнос може танцювати в народних кому костюмах, хто хоче хіп-хоп, так. Якісь ліги сміху, там, КВН. Так, у нас щось. Є команда. Команда КВН, збірна торгового. Ми представляємо наш торговий на базі КНТУ нашого, а також ми приймаємо участь в регіональній Вінській лігі сміху. Ага. До речі, ми прийшли в 1/8 фіналу. Віктор Гілко, наш тренер. Угу. Так що, так.
Можемо і посміятися. Можемо і посміятися, потанцювати, поспівати і вчитись при цьому гарно. Ось ми вже підглянули наступну фотографію, бо я так розумію, що це ось капсула часу. Так, так, це капсула часу. Ми кожного року традиційно в першу суботу червня ми святкуємо зустріч з випускниками. Цього року вона була приурочена до 50-річчя. Ми закладали капсулу часу. Був директор, заступники директора, найстарший, найменший випускник, Влад був, була голова асоціації випускників. Ми в цю капсулу положили лист посилання нашим наступникам. Які його побачать у 2043 році. Через 25 років повинні дати. Також там була флешка з резервною копією нашого сайту, і фото колективу інституту, і три наших факультети. Ну, через 25 років дістануся знімали... флешку, скажу, що це таке? Як вони жили? Надіємося, що ми з Владом ще до цього доживемо. А чи були капсули до цього? Ні, не було. Ще не було. Ні, такого не було. Це наш ноу-хау. Це ми вперше, так тому надіємося, що через 25 років ми доживемо і до. Також в цій капсулі ми зняли флешмоб. Манекен челендж. Тобто задумка в тому, що через 25 років, щоб студенти тих поколінь відкопали також цю капсулу, дістали її, ну і якби засняли нам ответочку. Таке ж саме відео манекен челендж, як на мене, це було б дуже цікаво. Знаєш, так потім будуть дивитися. Спілкуватися, як можна було так танцювати, так і рухи будуть. Буде через 25 років, подивимося на це все, ну як мінімум студенти майбутнього побачить, чим жили студенти сьогодні. Так. Ще у нас є декілька фотографій. Так, це у нас вже це вже про сьогоднішнє святкування. Ми про це трішечки згодом покажемо. Режисерів попросимо згадати нам про цю фотографію. Ми на розвагах одних зупинилися і зосередилися. Давайте хочеться так перейдемо навчання. До справи. За 50 років, зрозуміло, ми бачили перший корпус. Так, зараз скільки є корпусів? Скільки приблизно студентів? На сьогодні у нас є три корпуси. Завтра у нас завтра святкування, 18 вересня. Ми офіційно урочисто відкриваємо наш другий корпус, це буде так гарно перейти стрічка, а тобто де все урочисте. А він знаходиться за адресою Соборна 823, здається, якщо я не помиляюся. Навпроти зразу наш перший корпус. Тобто дуже близько наш студент. Тобто кожен факультет має свій корпус. Це ось та будівля, яка чомусь роками ні, закрита. Це не та, не та. Це трішки наш університет і збоку університет. Зараз якось зорієнтуємося. Стосовно факультетів, які спеціальності можна здобути? Знаємо, що набір шалених і багато хоче їх вступити. Раніше ходили такі думки, що там в торговому мажорчики лише навчаються. На сьогодні ми маємо більше 5000 студентів. Це і бакалаври, і магістри. Набір шалений, кожного року набір стає ще більший. Які нові спеціальності додаються, з'являються? Так. Ну, у нас взагалі три факультети. Факультет економіки, менеджменту та права, обліково-фінансовий факультет та факультет торгівлі, маркетингу та сфери обслуговування. Серед нових спеціальностей, для прикладу, коли я поступав, це було 2 роки назад, появилася абсолютно нова спеціальність – це публічне управління та адміністрування. Тобто раніше до того цієї спеціальності взагалі як такої не існувало. Також на обліково-фінансовому факультеті у нас також з'являються нові спеціальності. Це більше Наташа про це знає, бо вона там навчається. У мене така випала честь бути в приймальній комісії. Так, цьому набір. Ну, в цьому році відкрилася тільки нова спеціальність, вона соціальне забезпечення. Тобто це така нова, якого ще не було, тобто набір тільки починається. Так, студенти є, в принципі, ми з Владом представники різних факультетів. Я ОФФ, Владик ФЕМ. Тому чекаємо всіх, до нас хай поступають, у нас більше новий корпус. Є знання, є якраз місця. Заохочувати студентів і майбутніх вступників будемо вже після новин. Там поговоримо про захід, який вже завтра відбудеться про з урочистостями. Так, про саме святкування. Поки що перервемося на новини і продовжимо, перейдемо до головного, до торту, так би мовити. Так. Перший інклюзивний манікюрний кабінет відкрили у Вінниці. Облаштували його в Центрі реабілітації людей з інвалідністю «Гармонія». Міні-салон назвали «Кульбабка». Його облаштували спеціальним робочим місцем та інструментами. Тут працюватимуть дві майстрині. Закупили усе необхідне обладнання завдяки гранту від проекту «Проміс». Зароблені гроші підуть на зарплату манікюрниць та на витратні матеріали. В центрі кажуть, проблема працевлаштування людей з інвалідністю у Вінниці існує. Тому намагаються створювати нові робочі місця. На кабінеті манікюру не зупиняться. Незабаром у 2 торговельних центрах можна буде придбати смачну каву від баристів з інвалідністю.
Не завжди салони краси готові брати людину з інвалідністю, тому що вони вважають, що це псує імідж їхнього салону. Або ще є питання дуже таке найгостріше, це недоступність об'єктів. І якби якщо людина з інвалідністю буде працювати, то не факт, що вона зможе потрапити в той салон без сторонньої допомоги, або, наприклад, є питання там вбиральні. Спілкування із зірками, ексклюзивні майстер-класи, практичні поради та рецепти успіху від світових музикантів. Все це можна отримати під час джазових сніданків. Вони проходитимуть у Вінниці 22-23 вересня в рамках джазового фестивалю «Вінниця Джазфест 2018». Серед зіркових учасників багато музикантів та вокалістів, як українських, так і іноземних. Участь у джазових сніданках безкоштовна, але оскільки кількість місць обмежена, а це 150 чоловік на день. Усім бажаючим необхідно до 18 вересня зареєструватись на сайті проекту «Сніданки Джаз VN.UA». У національному відборі на дитячий пісенний конкурс «Євробачення-2018» перемогла вінничанка. Дарина Красновецька музичним твором «Say Love» переспівала 9 конкурентів. Переможці визначали за результатами оцінювання журі та з урахуванням онлайн-голосування. Юна співачка представить Україну на міжнародному конкурсі у Мінську. Новини переглянули. Що? От як так? Ну я не можу зрозуміти. Що був за жест? Нас дуже мені подобається, що у нас дуже класна команда, яка спаяна, і всі розуміють один одного, навіть з натяків. Показував режисерам, з цієї камери розпочинаємо. Чомусь розпочали цей. Показую Каріні, що я розпочну. Ти показав, окей, ось так. Я показав на себе, що давай я розпочну. Потім якісь пропущені. Я хотів жестки. Сказати, що знаю. З понеділком усіх, друзі, ранок. Давай, в кого подушка, то й говорить. Окей? Ні, ось ця, саме ця. До речі, я цією не пробив муху. Отож, знаю наше, хотілося б сказати щодо Дарини Красновецької. І проанонсуємо, що в середу або в четвер саме вінничанка, яка буде представляти на конкурсі «Євробачення для дітей Україну», і не тільки Вінницю, ми якраз і поговоримо. Ось тепер на. Тепер, друзі, перейдемо до наших гостей студії, з якими вже почала спілкування. Це представники студентства торгового інституту, який знаходиться у Вінниці. Завтра, нагадаємо, буде святкування 50-річчя. І, власне, до того, як все буде відбуватися, яка програма заходів на завтра розписана у вас, і запитаємо. Ну, ми взагалі чекаємо дуже багато гостей зі всієї України і не тільки. Тобто до нас приїдуть закордонні друзі з Словаччини, Болгарії, Туреччини та Німеччини та Польщі. Також це люди, чому вони приїдуть? Це якісь партнерські там відносини? Так, підписані зв'язки, підписана угода про співпрацю у плані практики. Тобто наші студенти готельно-ресторанної сфери або харчові технології, або просто будь-які студенти мають змогу поїхати за кордон та провести там практику, і їм ця практика зараховується у диплом, так як всім. Далі в нас мають бути гості з облдержадміністрації, з Вінницького управління, як скажемо так, наші вінницькі депутати, наші вінницькі чиновники. Далі в нас планується урочисте відкриття монументу або скульптури «Сови мудрості». Тобто в наших студентів буде змога підійти, потерти такої лапку, потерти і крильце. На щастя, щоб сесія нашим студентам здавалася набагато легше. Ну, новий забобон такий, так? Ну, так. Да, де буде знаходитися? Якраз в новому корпусі? Перший корпус, одразу перед першим корпусом. А. Також в нас буде урочисте відкриття нашого другого корпусу, тобто це новий корпус. І, звичайно, в нас ще буде святкування в театрі Садовського. Але перед цим ще буде урочисте підписання угоди з нашим міським судом про співпрацю. Тобто у нас є такі спеціальності, як фінансове право та комерційне право. Тобто студенти цих спеціальностей будуть мати змогу проходити практику в нашому міському суді. Ага. От так.
І гулянка. Як же ж без неї студенти? Так, ми студентством вирішили, що ми відсвяткуємо вже ввечері день народження в одному з нічних клубів Вінниці. Фотографія, пам'ятаєте режисера, про яку ми говорили, не забути. Та-дам. Так, ми запрошуємо всіх студентів, більше 500, ми святкуємо, ми всі очікуємо цього. Також Влад говорив, що в театрі буде, також ми запрошуємо всіх гостей, випускників, викладачів, усіх студентів. Буде така насичена програма, такою родзинкою нашої програми є те, що в нас є гімн і інститут, до якого написали слова до нього наші студенти, а музику написав художній керівник Народного театру пісні «Слов'янка». І в ньому здійснює не тільки студенти, але ще й весь професорсько-викладацький склад колективу інституту. Тобто це таке мощне. Тобто і студенти, і викладачі. В якому стилі? Це якийсь хіп-хопчик? Там? Ні, це не хіп-хоп. Знає, це ректор вийшов. Реп зачитав. Зачитав. Ні, у нас такий класичний гімн інституту, але дуже гарно. Всі в матях, всі гарно в діті. «Слов'янка» в українських костюмах. Тобто це достойно. Там буде пишне на сьогодні відкривається ми... корпус новий, він і все знає, да, того. Да. Бачите, помічника вже може дозвонити. Ми вас запрошуємо до нас в хор. За невеличкий гонорар я можу зробити реміс. О, круто. В торговому, я думаю, ти не пропадеш. Якщо про гонорари з зв'язками з торгівлею все складається. Головне, бо в середу відбулися пари, тому що якщо і викладачі, і студенти будуть цей гімн десь ближче до півночі виконувати, то пара перша в середу під ризиком знаходиться. Давайте передавайте привіт усім іменинникам, які завтра будуть якраз 50-річчя святкувати. Привіт студентам, привіт викладачам, ваша камера, ваш глядач, будь ласка. Добре. Мій улюблений Вінський торговельно-економічний інститут, я вітаю тебе з твоїм 50-річчям. Я бажаю тобі процвітання, добробуту і професійних здобутків. Звичайно ж, від всього студентства, від імені всіх студентів хочемо привітати наш інститут з ювілеєм, побажати йому наснаги, міцності, ну і, звичайно ж, ще багато-багато років радувати таких студентів, як ми з Наташою, щоб навчалися там, здобували знання, ну і, звичайно ж, давали нам дорогу в життя. Ну що ж, вам дякуємо, ви сьогодні молодці, і ми вам як, кажуть в народі, зачет і там, не забудьте, вони сьогодні відповідально підійшли до справи. Отож, Наталя Колесник, представник студентства, та Владислав Почапський, голова Ради студентського самоврядування Вінницького торгово-економічного інституту Київського національного торгово-економічного університету. І позивчись нове для себе. Дякую, що приділили нам час, розповіли вінничанам. Зараз, я думаю, що ми будемо переходити вже на музичний кліп. Натяк для режисерів, знову ж таки. А друзі, будемо прощатися з вами. Хочеться сказати, що дякуємо, що довірили, знову ж таки, початок свого робочого тижня саме нам в банді програми «Світанок». Завтра 7:00 побачимося. Буде у нас веселенька тематика. Будемо ми говорити про гроші. 4 дні ми відводимо саме на це, про насущне. Поговоримо так про земне, поговоримо і про ваше високе ставлення, про власне те, що нас мотивує, як заробляти, на що витрачати. Словом, я думаю, ця тема буде близька для усіх. Отож, завтра буде весело. 7:00, телеканал «Віта». Кажемо вам пока. Ну і для усіх татусів, щоб ви пам'ятали, що ви просто найкращі. Зрозуміло, що класика. Тіна Тернер і «Simply the best». Пока.